Неподалік Тернополя військові проводять вишкіл для цивільних. На першій з чотирьох локацій – стрільба. На вогневому рубежі – перша четвірка учасників навчань. Одна з них – Оксана Батіг. Результати хороші. Я порахувала 6 попадань, вважаю, з 10 спроб. Це для першого разу непогано. Як правильно стріляти, розповідає військовий на псевдогріня. На цих заняттях ми навчаємо людей, як правильно користувати зброєю, техніка безпеки, а також стрільба лежачи в руці. Вони розуміли самі принципи і тактику, як використовувати зброю, що від неї можна чекати, як можна себе захистити. На іншій локації навчають до медичній допомозі пораненому. Петро Качур вчиться накладати турнікет. Багато про що я вже знав, але одне діло знати, друге діло попробувати, послухати, як воно буває на практиці. Дуже цінно і дуже структурує в плані, є чіткий алгоритм, як ти маєш поводитись, щоб твої дії були результативними і врятувати своє або чиєсь життя. Надавати першу домедичну допомогу вчить інструкторка Ольга Олішевська. Нас небезпека зараз чекає не тільки на передовій, а ми живемо в такий час, що небезпека нас чекає на кожному кроці. Кожного дня у нас є ракетні удари, кожного дня кожна людина може отримати поранення. Тому важливо підвищувати рівень освіченості нашого населення. Якщо ми можемо це зробити і допомогти, то ми це робимо. Як поводитися з вибухівкою, розповідає інструктор з інженерної справи на псевдоінжир. Ця штука, ну, я не знаю, можливо, це військовий гумор такий, але вона називається гуманна міна, тому що вона вас не вб'є, вона вас конкретно покалічить. Нажимно її на повністю пластику, невелика кількість алюмінію присутня, але дивіться, що це пластик. Це бойова частина, там всередині є 40 грам речовини підвищеної потужності ВС-6Д. Колись ми запиталися, що я підійду, беру за небойову частину, піднімаю і легенько її переношу. Цього робити категорично не можна, тому що, як я показував ногою, не обов'язково на неї наступати від таких от речей, або таке, от що там, такого на неї калатне, і вона детонує. Саме головне, я так зрозумів з того всього, що краще, якщо щось бачиш, ліпше його не чіпати. Обійти і викликати якогось фахового там сапера. Ще один етап навчань – аеророзвідка. Про важливість дронів на війні розповідає інструктор з аеророзвідки на псевдофранцуз. Ми в загальному розказували про цивільні дрони, різниця між військовими і цивільними дронами, для чого цивільні дрони використовуються, важливість дронів. Мета ось цих розмов – довести до того, що літати може кожен. Дрони – це зараз, як артилерія – це є боги війни, так, дрони – це зараз очі війни. Це 11-ті навчання, які організовує Центр готовності цивільних в Тернополі від жовтня минулого року. Цього разу в них взяли участь 30 осіб, розповів співорганізатор навчань Олександр Кикта. Відбувається стандартно за благодійний внесок фонд «Притулок» до вільної суми. Кидають взагалі різні суми, там хтось 30 гривень, хтось 2 тисячі гривень. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.